Маємо ноутбук Lenovo G5030, модель 80G0. Ось такий цей ноутбук. В досить непоганому косметичному стані. Задача яка? Його зараз ми розбираємо. Нам треба розширити оперативну пам'ять, замінити термопасту, почистити від пилу і замінити HDD-диск на SSD. Розвінчуємо корпус. По периметру відвинчуємо всі гвинтики. Як бачимо, два не вистачає, і він розбирався. З якою метою я не знаю. Тим не менш, заміну термопасти зробимо на всякий пожежний. Знімаємо акумуляторну батарею. Акумулятор цієї моделі на 2200 мАч, 32 Вт, 14,4 вольта. Так, на жаль, не помітив, що процес зйомки зупинився, тому показую вам вже розібраний стан ноутбука. Я його пропилососив. Ось наша материнська плата. Система охолодження без вентилятора. Ось такий просто шматок металу. Зараз ми наносимо термопасту. Встановлюємо систему охолодження. Покажу деякі моменти. Хочу зауважити, що коли я розібрав, тут все було залито термопастою. Це максимально, що я зміг вже його почистити. До речі, тут 4-ядерний процесор. Intel Pentium. 4 ядра, 4 потока. Він холодний, можливо, із-за цього тут немає вентилятора. Термопасту нанесли, тепер встановлюємо сам радіатор охолодження. Хоча на материнській платі продумано підключення вентилятора. Тобто материнська плата сама по собі універсальна. Значить, є якісь ноутбуки, в яких є вентилятори охолодження з цієї серії. Все, наша мідна пластина закріплена. Скажімо, тут використовується пасивне охолодження. Ось так це виглядає. Буду збирати, покажу особливості його розбірки, тому що не помітив, що відео перестало записуватися. Перед цим ми ще перевіримо фіксацію гвинтів петель матриці. Ось так. Жорсткий диск будемо ставити новенький SSD на 240 ГБ компанії Patriot. Ну що, беремо нашу материнську плату, розвертаємо її. І пробуємо встановити.
Встановлюємо роз'єм живлення. Для того, щоб його витягнути, треба цю сторону, ось цю сторону роз'єму піднімати вгору і витягувати, бо інакше його не витягнеш. Тут є такі з боків пази, спеціальні фіксатори. Простіше. Просто ось так є. Роз'єм живлення. Поставлений на місце. Наступним кроком нам потрібно прикрутити на місце гвинти, які тримали материнську плату. Вони показані такими трикутними вказівниками. Ось так. Раз. Їх тут 3 штуки. Ось другий. І третій. Третій у нас все, 3 гвинти ми прикрутили. Тепер необхідно що зробити, це підключити шлейф нашого приводу. Так, його вставляємо на місце. Є. Ще у нас є такий шлейф кардрідера. Цей шлейф так само аналогічно встановлюється. Так, шлейф кардрідера також ми встановили на місце. Помітив, що в нас роз'єм VGA має якісь сліди корозії, чи що це таке. Бажано його було б зачистити. Далі, важлива особливість, коли ви захочете зняти кришку топ-кейса цього, ось, верхню кришку, то всі гвинти, які знизу відкрутите, їх буде недостатньо. Для цього ж треба відкрутити цей і цей гвинт системи охолодження, пасивної, так скажемо. Ще не підключеним залишився шлейф наших колонок. Так, цей шлейф підключено. З цієї сторони ще розверну, покажу ще які є шлейфи. Так, тут залишилось встановити наш топ-кейс. Для цього ставимося на свої посадочні місця. Підключаємо наші роз'єми. Роз'єм живлення, кнопки живлення. Підключили. Далі роз'єм тачпада. Також підключили.
хотів би вам показати, коли знімаєте кришку клавіатури, верхню кришку, тут є спеціальні такі фіксатори. Їх треба натискувати чимось плоским. Ось один фіксатор, другий фіксатор, третій фіксатор, четвертий фіксатор. Також є фіксатори з боку привода, раз, два, три. І два фіксатора з боку радіатора. Ось він, раз, два. Плюс є фіксатори у нас. Це фіксатори з боку акумулятора. Ось один фіксатор, другий фіксатор і з торця тут один і тут один. Ці фіксатори треба натиснути для того, щоб відщелкнути нашу кришку. Я вже казав, для того, щоб ще зняти оці два гвинти, вони тримають нашу кришку, тому їх теж обов'язково треба відкручувати. Ось я їх назад закриваю, закручую точніше. Далі шлейф матриці. Тут треба одразу підключити. Ось так. Так, це у нас провода, які йдуть до Wi-Fi модуля. Я їх витягував, щоб думав, що вони будуть заважати, їх можна було не витягувати. Поставимо їх на місце. Ось так. Ще хотів би помітити, можливо, хто не зверне уваги, тут стоїть також під гарантійною пломбою гвинт кріплення материнської плати, тому також про нього не забуваємо. На місце наш привод дисків. Далі Wi-Fi модуль. Так, наш Wi-Fi модуль встановлено. Так, наступний крок. Закручуємо гвинти. Перед цим нам треба встановити на місце клавіатуру. Ось 3 гвинта кріплення клавіатури. Встановлюємо клавіатуру на місце. Знизу бачимо, ось такі у нас є пази, вставляємо туди, а тут вона має фіксуватися на таких фіксаторах. Коли нажимаємо, у нас сідає ці пази і фіксується на своєму місці. Так, клавіатуру встановили, тепер можемо влізти термопасту десь трошечки. Тепер можемо фіксувати нашу клавіатуру на гвинти М2 на 6. Ось він перший гвинт.
наступний крок. Встановлюємо на місце жорсткого диска наш SSD. Так, закріплюємо наш диск. Так, наступним кроком буде встановлення оперативної пам'яті. Оперативна пам'ять на місці. Далі. Далі сервісна кришка. Так, і завершальний етап це встановлення нашої батареї. Все. Ноутбук зібрано, зараз ми його протремо, встановимо систему і все. Дякую за увагу.